у головному управлінні розвідки прокоментували наполеонівські плани Путіна захопити кілька великих українських міст. Це просто удивительний кретин. Представник розвідки, полковник Андрій Черняк, зазначив, що Кремль уже кілька років говорив про свої плани, але так не зміг їх втілити в життя. Російські окупанти продовжують спроби захоплення нових українських територій. Однак ворогу не вдається втілити в життя взяття під контроль великих міст. Зараз їхні наполеонівські плани із захоплення великих міст зіщулились до захоплення кількох посадок або околиці невеличкого села. За нашими оцінками, у них просто не вистачить сил окупувати наші міста. Людський ресурс – це одне, але для окупації та отримання потрібно набагато більше, ніж мобілізовані недосвідчені військові, наголосив представник розвідки. Нагадаємо, що в 43-му році, під час звільнення України від фашистських окупантів, у складі чотирьох українських фронтів перебувало понад 3,5 мільйона військовослужбовців. Якщо ми будемо говорити про те, що сказав Путін взагалі протягом всіх цих багатьох годин цієї прес-конференції, він сказав тільки одну річ. Він сказав про те, що наступного року мобілізації не буде. Збрехав він чи ні, це ми побачимо, що це окрема історія, але, по суті, єдина заява, яку він зробив, це про те, що він мобілізації не готує. Друге те, що він сказав про те, що опосередковано, звичайно, про те, що кількість втрат Російської Федерації за майже два роки війни складає від 300 до 350 тисяч людей, тобто в залежності від того, як це рахувати. Так. Більше він не сказав, насправді, взагалі нічого. Тому всі ці його формулювання, вони нічим не відрізняються від 24 лютого 2022 року, про те, що цілі СВО будуть достигнути, і закінчуючи вчорашнім днем. На цій прес-конференції було чітко видно, наскільки йому було скучно. Коли Інститут вивчення війни говорить про те, що він присвятив багато часу війні, то я можу відповісти Інституту вивчення війни. Йому скучно говорити про вакцини від корі. Ну, просто треба було бачити його рожу, коли він про це говорив, про те, що і жартував про те, що яйця у нас некачественні, і тому тяжело зробити вакцину від корі. Йому було неймовірно скучно, коли в нього запитували щось про якісь інші речі. Він оживив... Про Волгу. Яка Волга? Він оживився тільки... Він брехав на голубому глазу, коли розказував про те, що і 1000 самолітів ми построїмо в ближайше, скільки там, я забув, 2 чи 3 роки. Ну, тобто це більше, ніж Радянський Союз будував в пікові свої моменти. Але при цьому йому було неймовірно скучно спілкуватися з цими людьми. Він мав от відіграти цей спектакль, він його відіграв. А про те, чи означає це, що він готовий до війни на 10 років, чи готовий він до перемир'я через півроку, насправді це нічого не означає. Відповіді на це питання в нього немає. Ми повинні розуміти, що в психології Путіна дуже важливим є процес. От він запустив процес, і от зараз оцей процес іде. І він задоволений не від результату, а від того, що процес іде. Це, між іншим, одна з таких характерних рис взагалі Путіна. Тому я б не був би тут ні оптимістичним, ні песимістичним. Ми почули все те, що ми чули багато-багато разів протягом останніх півтора роки, тільки в силу того, що це формат, який передбачає багатогодинну говорільню, а багатогодинна говорільня потрібна йому тільки для одного, для того, щоб продемонструвати, що він ментально і фізично здоровий на сьогодні. Момент. От тому, власне, хочу це... Він там довго і нудно, якщо чесно. Ну, тому він і говорив ці кілька годин, а не 20 хвилин, як це могло б бути в іншому випадку. Пане Вадиме, на другому році війни я з дивом для себе відкриваю точки зору українців, які кажуть, ні, ну подивіться, як в нього там все по-чесному було. Ви бачили там той екран, який ззаду стояв? Та на ньому ж було СМС-питання, почему ваша реальність розходиться із дійсністю, з нашою дійсністю. Що можна відповісти таким людям, які думають, що це все по-справжньому? Ну, включати голову, я не знаю, що можна сказати цим людям іще. Ну, ми повинні зрозуміти, що це була чиста лажа. Тобто все це був театр, так? Ну, дивіться, відносно виведення на екран, я думаю, що це була чітка помилка когось. Це хтось, напевно, сьогодні відповідає за це. Вже на фронтах. Ну, неважно, де він, на фронтах, бутилки, це вже нас не повинно хвилювати. Ця людина провтикала цю історію. Потім, якщо, в принципі, помітили, навіть це російські телеграм-канали помітили, що після запитання, по-моєму, про те, чому ви там розказуєте або всьому, що угодно, а огурці у
нас тут стоїть стільки-то. І, між іншим, це головне питання, на яке він надав відповіді, тому що найбільше росіян хвилює, насправді, не коли закінчиться війна. Їх на сьогоднішній момент хвилює те, що після виборів почнеться Армагеддон із цінами і з падінням рубля. Це, насправді, найбільший страх росіян. І це питання вони активно оминули. Але як тільки з'явилося це питання, стало зрозуміло, що з цього всі сміються, режисери перестали показувати цей екран, і крупні плани перейшли виключно на ведучих, на Путіна, на аудиторії, а екран, на якому можна було б що-небудь прочитати, він перестав існувати в крупному плані взагалі. Знаєте, що, пане Вадиме, дивно, і багато яких процесів вони прив'язуються до проведення після виборів. Та? Там хтось каже, що мобілізація буде після виборів. Ви кажете про курс, про те, що будуть більші проблеми. А як різниці, якщо на кону не стоїть питання, може він вибори виграти чи програти? В будь-якому разі результат буде рівно такий, яким він буде. І більше ніяким. Немає опозиції, немає варіантів не голосувати, зірвати, вийти на якісь акції протесту. Голосування буде 3 дні. Ну, виграють вони, скільки це виходить? 4 місяці умовного спокою. Ну, а потім настає умовний квітень і все несеться. Навіщо ця вистава? В принципі, це підтвердження легітимності. Ви розумієте, ну, політика, вона грає за... Та й не тільки політика, взагалі вся життя гра. Да. Але він повинен зіграти цю п'єсу. От точно так же, от як вступ до цієї п'єси, ця увертюра вчорашня, була цієї опери, була неймовірно скучною. Оці вибори повинні бути точно такими ж скучними. Люди повинні бути спокійними. Люди повинні прийти і сказати абсолютно чесно самим собі після цього, що ну я ж за нього голосував. Це ж теж буде один із таких важливих психологічних моментів для багатьох людей. Тому що визнати свою помилку – це найстрашніше, що може бути для абсолютної більшості людей. І тому з цієї точки зору треба пройти тихесенько ці вибори, розуміючи, що далі несеться все погане, далі справді буде підвищення цін, далі справді буде закриття кордонів, далі буде там багато інших моментів. Але при цьому ну, от зараз... Людина в своїй психології, вона ніколи не мислить категорію завтра, вона завжди мислить категорію сьогодні і зараз. І тому от зараз, от цей період, от їм треба ця стабільність. Потім він розуміє, що далі в нього буде люфт мінімум рік-два, коли населення взагалі голову не підніме. Тобто після будь-яких виборів, вибори – це випуск пара, після будь-яких більш-менш адекватних виборів, якщо ти не призводиш до глобальної несправедливості, в тебе не стається ніяких навіть мінімальних катаклізмів, а люди говорять, ну добре, ми стомилися, дайте йому півроку, подивимося, що там буде далі. От з цієї точки зору це і відбувається. Пане Вадиме, оцей чітко зрежисований театр попали 2 учасники за кордоном. Мене дуже сильно здивувала абсолютна беззубість закордонних журналістів. Американський журналіст запитав про долю Гершковича, який в полоні, піднявши цінник за цього самого Гершковича в 10 разів, судячи зі всього, тепер Путін зрозумів, що їм це важливо. А французький журналіст спитав, чи ви хочете зустрітися з Макроном і чи плануєте це. Серйозно? В світі кілька воєн іде. Путін – каталізатор ще одних конфліктів, які там кілька там Венесуелу, ми згадуємо ще щось. А їх цікавить, чи зустрінеться Путін з Макроном. Ну, як можна описати таку позицію іноземних журналістів? Гершкович і Макрон. Серйозно? Це найголовніше, що іноземна преса може запитати в диктатора, який веде війну? Ну, ви знаєте, не хотілося б нічого поганого казати ні про «Нью-Йорк Таймс», по-моєму, ця журналістка була, так, ні про французький телеканал, забув, з якого вона була. Ну, але відчуття таке, що, в принципі, люди знаходяться в паралельній реальності. От по-чесному, от я інакше це прокоментувати не можу. Ну, інакше, ну, реально, справді, говорити немає про що.